Напали на чоловіка з позаранку. В Рудно двоє невідомих підійшли до автомобіля та накинулись на водія. Окрім того, нападники розбили бокове вікно легковика. На місце події прибули патрульні. Копи разом з потерпілим обстежили прилеглі вулиці і таки знайшли одного із правопорушників. Підозрюваного доставили до залізничного відділу поліції. Мотиви конфлікту з'ясовують слідчі.